Вітання усім телеглядачам Первомайська та Первомайщини, звичайно, Миколаєва. В ефірі підсумковий тижневий випуск новин «Об'єктив Первомайськ». В студії працює Вікторія Пінчук. Залізнична станція Первомайськ на Бузі оживає. З 1 квітня тут відновив свій рух пасажирський експрес. Запоріжжя-Львів і наразі є перспектива повернення потягу Одеса-Харків. Відновлення руху потягів дальнього слідування через Первомайськ почалось менше місяця тому. 120-й поїзд з популярним напрямком «Схід-Захід» в минулі часи користувався неабияким попитом у місцевих пасажирів. Залізничники говорять, що якби не червона зона, в яку потрапило місто, та й кінцеві пункти призначення експресу, пасажиропотік був би в рази більше. Попит є і попит великий. Дуже. Діти учаться у Львовах, Тернополях, Хмельницьках. Так само в ту сторону Запоріжжя, Кривий Ріг люди їздять. Це дуже добре. Дуже добре, що його відновили. Поверненням потягу Запоріжжя-Львів особисто займався народний депутат Максим Дирдін. Саме він повідомив громаду і про можливість поновлення руху харківського потягу через Первомайськ. Ми отримали відповідь від самого «Укрзалізниці», від Одеської залізниці, що вони не проти, є така можливість. Зараз вже питання знаходиться у самому міністру, чекаємо теж відповіді і його підтримки. Якщо все-таки вдасться запустити, це буде дуже великий плюс і для нашого Первомайського району, зокрема Первомайськ. Поїзд «Одеса-Харків» багато років ходив через Первомайськ і мав неабиякий попит серед місцевих курортників та студентів. Сподівається на перспективу повернення цього експресу і нині. Якщо у нас запустять поїзд «Одеса-Харків», як ви думаєте, він нам потрібний? Ну, потрібний, звісно. Потрібний, так. Да. А як же ж? Ну, він буде, от сумнівається, чи будуть на ньому їздити, чи буде це рентабельно. Як ви думаєте, багато людей буде на ньому їздити? Мені кажеться, багато, бо колись він ходив, багатько людей їхало. Ми в Збранівки, якби він ходив, то було б непогано. Ага. І колись ви ним користувались? Колись да. Користувались. Одеса, Знаменка, а Харків. А тим більше, що діти будуть користуватись, внуки. Ну, я думаю, що буде користуватися. Якщо знімуть це з нас цей локдаун, люди почнуть їздити, тому що, я думаю, що потрібні нам поїзди. Люди приходять, люди питають, да, чи коли він піде. Навіть сьогодні в мене вже було дві людини, яка питала за харківський поїзд. То я думаю, що він буде все-таки пользуватися попитом. Бути потягу Одеса-Харків у розкладі станції Первомайськ на Бузі чи ні, залежить від багатьох факторів, зокрема рентабельності даного напрямку, технічних можливостей Одеської залізниці та епідемічної ситуації в регіоні. А ще людського фактору у вирішенні цього питання в міністерських кабінетах. Останній обіцяв взяти на себе народний депутат. Катерина Пасічник, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». 30-річна недобудова. Ще за радянських часів на території Первомайської загальноосвітньої школи номер 5 почали облаштовувати плавальний басейн. Втім, коштів на закінчення проєкту так і не знайшлося. З роками споруда перетворилася на небезпечний аварійний об'єкт. Нарешті днями його почали демонтувати. В березні цього року Первомайська школа номер 5 першою зі шкіл місцевої ОТГ пройшла інституційний аудит. Одною з рекомендацій експертної комісії було усунення аварійної недобудови басейну на шкільній території. Споруда вже понад 30 років як магніт притягує місцеву молодь та дітей, які влаштовують тут небезпечні ігри та нічні посиденьки. Відбудувати басейн з того, що залишилось, говорять представники місцевої влади, в кілька разів дорожче, аніж збудувати новий. Багато років це питання залишалось відкритим, і лише після рекомендації аудиторів місцева влада дала оперативну реакцію. Ми всі, і педагоги, і батьки, і навіть учні, дуже вдячні міському голові за таку господарську оперативність по ліквідації цієї злочасної недобудови басейну, яка кілька десятків років є величезною небезпекою для життя наших дітей і взагалі всього мікрорайону. За демонтаж напівзруйнованої споруди взялися комунальники. Спеціалісти підтвердили, що 30 років без даху, під дощем і снігом унеможливили перспективу відбудови басейну. Вцілілі ж будівельні матеріали будуть використані на реконструкції інших об'єктів. Територія, яка останеться, вона буде рекультивована, засипана, і впоследствии ми на цій території просто поставимо дитячу спортивну хорошу площадку для дітей, щоб вони
там займалися спортом, проводили время. До речі, демонтаж недобудови басейну – лише перший крок місцевої влади у великому проєкті благоустрою 5-ї школи. Разом з іншими соціальними об'єктами – 4-ю школою, дитячою лікарнею, пологовим будинком, хірургічним відділенням – цей навчальний заклад потрапив у грантову програму з енергозберігаючих технологій Європейського банку реконструкції та розвитку. Ці об'єкти попадають в програму, де ми будемо утеплять стіни, міняти окна, робити криші, тобто вести енерго, будемо говорити, всі зберігаючі технології, які необхідні для того, щоб в школі було тепло і нічого не текло, і ми могли її встановлювати, щоб діти могли спокійно вчитися. Також це буде і 4-я школа. Реалізувати цей великий енергоефективний проєкт місцеві можновладці сподіваються до 2022 року. Катерина Пасічник, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Освітяни взялися за вінники та лопати. В рамках первомайського двомісячника з благоустрою навести лад вийшли працівники навчальних закладів. Обрали локацію на околиці мікрорайону Фрегат. Фрегат – околиця міста. На краю полів, що знаходяться поряд із школою, спортивним комплексом та дитячими садочками, завжди повно сміття. Купи пляшок, пакетів та іншого мотлогу простягалися на сотні метрів від смітника до смітника. Місцеві комунальники чомусь не вважають цю територію своєю дільницею. Тож днями вперше за багато років захаращену місцину вийшли прибирати освітяни – працівники місцевої школи та трьох дитячих садків. Вирішили внести свій вклад і прибрати цю таку занадто забруднену галявинку, повз якої щодня ходять наші учні, батьки, працівники. І щоразу псується настрій, коли дивишся в бік цієї галявинки. Тож ми вирішили вийти дружно, технічні працівники. Нам це приємно це зробити, тому що чистота, щоб був город у нас красивий, вкруг нашої школи і спортивного комплексу. І щоб був порядок, приємно було по вулиці пройтися. І, як то кажуть, обов'язок кожного громадянина України, щоб так було. Всі, щоб так приймали таку участь, і город був би в нас красивий. Якщо кожен вийде з нас, прибере за собою хоча б, і все було б у нас чисто. Тому, люди, давайте. Виходьте і прибирайте. Серед запланованих заходів двомісячника з благоустрою не тільки прибирання. Також передбачена реконструкція стели до 300-річчя Первомайська. Стела на Короченко була встановлена в 1976 році на честь 300-ліття міста. Тобто пройшло 45 років, як вона стояла. Бетон почав розрушатися. І для того, щоб не допустити його розрушення, було прийнято рішення провести його реконструкцію. Сьогодні пройде реконструкція, встановлена стела, круг, туди підведеться вода, освітлення. Буде зроблений красивий. Сьогодні цими роботами займається комунальне підприємство «Комунсервіс». Встановити оновлену стелу та осучаснені квіткові клумби навколо місцеві комунальники планують вже до травневих свят. А ще міська влада оголосила конкурс на проєкт та дизайн гостьових знаків на в'їздах до Первомайська з назвою міста. Для цього залучений творчий потенціал учнів, випускників та викладачів місцевої художньої школи. Переможця визначить 29 квітня. Відтоді і почнуть процес реконструкції споруд за новим проєктом. Катерина Пасічник, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Курсову підготовку з командирами підрозділів охорони військових частин повітряного командування «Південь» днями провели на базі зенітної ракетної бригади імені гетьмана Пилипа Орлика. Військовослужбовці удосконалювали бойову майстерність та навчалися обороняти об'єкти від диверсійно-розвідувальних груп. Протягом трьох днів на військовому полігоні зенітної ракетної бригади вирували пристрасті. Тут вартові неба удосконалювали бойову майстерність та шліфували навички стрілецької, фізичної підготовки та тактичної медицини. Артем Довгань не вперше бере участь у таких заходах, переконаний у їх важливості та необхідності. Це навчання вже були у нас. Ці навчання допомогли нам загартуватись фізично, допомогли покращити навички володіння стрілецькою зброєю, а також морально-психічне загартування. Найбільшим випробуванням, кажуть військовослужбовці, стало подолання смуги перешкод. Саме тут довелося продемонструвати усі навички фізичної та психологічної підготовки.
Набуті навички під час проведення занять будуть використовуватись тими військовослужбовцями, які ще не приймали участі в операції Об'єднаних сил, і були вони також сплановані та проведені з урахуванням набутого досвіду під час участі в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, а також набутого бойового досвіду командирами підрозділів охорони. Училися військовослужбовці боронити об'єкти від диверсійно-розвідувальних груп. До речі, практичні заняття проводили досвідчені інструктори. Були залучені також співробітники поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Хоч і важко, зізнаються військові, втім цікаво та результативно. Я проходжу службу вже півтори роки. Мені ці навчання дали багато знань та навичок, тому мені було дуже цікаво взяти спробу проходження цих навчань. Важко в навчанні, легко в бою. Цю істину добре засвоїли військовослужбовці-зенітники. Тож намагаються тримати форму і бути готовими до будь-яких фізично-психологічних навантажень. Підтвердженням тому є постійні фізичні тренування та морально-психологічна підготовка. Офіцери кажуть, професійно підготовлений солдат – це важлива ланка обороноздатності країни. І запрошують до себе на службу. Для всіх тих, хто мріє пов'язати свою долю з військовою службою, двері нашої частини завжди відкриті для них. Військова частина дислокується у місті Первомайськ за адресою Короченка 10Б. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». У Первомайську готуються до Великодня. Карантинні умови змусили по-новому підійти до свята. В місті підготували тематичні композиції, конкурси та закликають дотримуватися встановлених епідемічних обмежень на нічному богослужінні та освяченні великодніх кошиків. Великоднє свято – другий рік поспіль в карантинних умовах. Цьогоріч не так жорстко, як в минулому, втім, знову не масово. Замість велелюдних заходів – пасхальне попурі відразу в двох мікрорайонах – в центрі та на Фрегаті. Рівно місяць знадобилося працівникам культури для виготовлення цієї дивовижної пасхальної краси. Ось, для прикладу, на цю сакуру було заготовлено 1200 квіточок і вдвічі більше пелюсток. Тож можна уявити, скільки зусиль було докладено для виготовлення цього проєкту. Трудилися над виготовленням та монтажем великодніх локацій кілька колективів, зокрема місцевої школи мистецтв, художньої, міського будинку культури та самого управління. Петро Добровольський монтував локацію на Фрегаті. Сам в захопленні від того, що вийшло. Весь наш труд тут укладений. Не тільки мій, а школи мистецтв, школа мистецтв це все робила. Ну, а я вже тут огородив. Помагав виставляти тут, переробляв кое-що. Я люблю такі мероприятия. Серед великодніх композицій найважливіший атрибут – пасхальна писанка. Велика, завезена із Тернополя, інші виготовлені власноруч. Поруч писанкове дерево, весняні сакури, ляльки-мотанки та чимало іншого святкового збіжжя. Директорка художньої школи Надія Стукалова розповідає, ідей було надбагато. Генерувала їх переважно начальниця управління культури. Із того всього вийшло дві святкові локації та новий конкурс «Дивограй до Великодня», в якому взяли участь майже півсотні первомайців. На фоні цієї сірості, все-таки, я вважаю, що це дуже гарно. Тому хочу ще раз всім подякувати і жителям міста, які активно приймали участь. На жаль, всіх ми не змогли відмітити, тому що це конкурс. І я вважаю, що треба проводити такі конкурси, підтримувати культуру міста, тому що культура – це все. От. Як кажуть, краса спасе світ. Писанкове дерево та його виконавиця завоювали гран-прі та грошову винагороду. Інші переможці теж не залишилися без уваги. Люди в захваті, кажуть, раніше такого не було. Я першого разу бачу в нашому Первомайську таку красу і хочеться, щоб це було не тільки на свята, а й повсякдень. Первомайці завзято розглядають великодні локації, охоче фотографуються, дякують особисто меру та працівникам культури за красу і готуються до пасхальної ночі. До речі, церкви міста працюватимуть всеношно, а святити Паски почнуть відразу після богослужіння. Цілу ніч ми всі будемо служити, молитися Богу, прославляти Воскреслого Христа. І після служби зразу будемо освячувати те приношення, яке ви приносите до храму. Прошу вас, будь ласка, приходьте якомога раніше, тому що в деяких церквах то служба вже закінчиться до третьої ночі, щоб не було в 6 ранку в великого натовпу людей. Закликає бути обачними усіх вірян і архієпископ Вознесенський та Первомайський та просить в умовах карантину дотримуватися усіх санітарних вимог.
Хотілося б всіх попросити, щоб ми дотрималися тих норм, які нам рекомендує наше Міністерство здравоохранення, тому що це дуже важливо для нашого здоров'я, щоб ми носили засоби, маски надівали. У нас в храмах буде забезпечено антисептики. В наших храмах будуть роздаватися, якщо людина не має маски, то будемо видавати маски. Щоб ми притрималися той дистанції, яка повинна бути. Хай Господь вас благословить на добрі благі діла. Амінь. Наталя Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву». Святкові подарунки для захисників. Напередодні Великодня первомайські волонтери разом з першокласниками загальноосвітньої школи номер 5 відправили на передову смаколики, листівки та обереги для бійців. Великодні свята – час добра і чудес. Першачки 5-ї школи за підтримки вчителів та батьків вирішили зробити приємний сюрприз воїнам, які захищають нашу країну на Сході. Це не перша спільна акція школи і волонтерів, але кожного разу, говорить очільниця благодійників Лариса Позняк, дитячі послання бійцям сповнені надії, любові і справжньої віри в мирне майбутнє. Тільки звернулися, що а можна, щоб на передову діти зробили відеоролик, а діти вже і пакунки зібрали, і малюнки. Мінялися смаколики, мінялися посилки, но малюнки і оберіги дитячі ніколи, от вони завжди в дефіциті. Тому от дитяча рука, як кажуть, це рука ангела. Ті, хто побував на передовій і на собі відчув всі страхіття війни, говорять, що саме такі послання з мирної землі від чистих дитячих душ і є найбільшою підтримкою в бою та стимулом захищати мир в Україні. Ми привезли два стяга українських, і на стягі були рученята дітей. І от ці хлопці, які стояли в зоні, в сірій зоні, почали споритися, кому віддадуть ці стяги. Я кажу, а що вам, один не фати? Ні, каже, це лучше бронежилета, ви розумієте? Коли я повідомив своїх побратимів, що волонтери і діти зібрали подарунки до Великодня, відповідь: «Привіт, Андрій, дуже приємно, ти прям нам всім настроєння цим підняв». Про війну малеча знає не лише з розповідей вчителів. У Ніки в АТО служив тато, у Марійки – на передовій брат. А тому сюрприз для захисників України готували з особливою шаною. За допомоги батьків та вчителів цілими днями пакували смаколики, писали листи, робили обереги, а ще зняли відеолистівку. З Великодним світлим святом вас вітають всі малят, їх дорослі, вчителі, зичуть миру на землі. Ви зараз непрості захисники, ви гідні патріоти батьківщини. Ми перед вами вічні боржники, ви скільки робите для кожної родини. Господь хай береже тебе, солдати, від вражих куль, від дула автомата. Чекаю я на тебе і молюсь. Я знаю, скоро вже діждусь. Зі святом! Катерина Пасічник, Олег Пасічник для «Об'єктиву». І наостанок. У Первомайську пройшов перший з 5 запланованих етап змагань відкритої першості міста з автоманеврування. В автомобільних покатушках взяли участь 15 місцевих кермувальників. Організаторами традиційного виступу – місцевий клуб «Драйв» та школа контраварійної підготовки. Першість міста з автомобільного слалому – таке у Первомайську уперше. Не на дорогах і трасах, а на майданчику школи контраварійної підготовки. Микола Хоменко, головний організатор і натхненник автопокатушок, розповідає, схема слалому, хоч і непроста, втім до рівня всеукраїнського по складності, не дотягує. Тож з кожним етапом завдання будуть ускладнюватися. Схема буде мінятись, і ми будемо її ускладнювати, щоб вийти на той рівень, щоб люди вже дійсно відчували і габарит машини, і орієнтування, і ви правильно вибудовували і траєкторію руху автомобіля. Тобто це в першу чергу на цьому майданчику відпрацьовуються ті моменти, які трапляються на дорозі кожен день. Навчання, тренування та змагання – такий мікс учасникам автослалому до вподоби. Перед перегонами оглядають трасу, вивчають схему, аналізують помилки попередніх змагань та резюмують. У нас каждой гонки отличается. Здесь, во-первых, совсем другая трасса. Вот. Больше поворотов. Намного все как бы сложнее и запутаннее. Вот. Поэтому тут как бы тут вот сели, поехали, дальше посмотрим по результатам. Но по городу мы самые культурные водители. Это здесь мы отрываемся. Вот. Так что кто захочет, приезжайте, покатаемся. Гальмуй вчасно, дотримуйся правил, будь уважним та поважай інших учасників дорожнього руху. З таким настроєм кермувальники виїздять на дистанцію. Кажуть, тут можна відшліфувати
формувати навички та навчитися правильній їзді. Не зовсім гонщик, я так, любитель. Легкий. Любитель гонок. Да? Любитель правильной езды, скажем так. Я ненавижу людей, которые на дороге не соображают, что они делают. И для того, чтобы на дороге соображать, скажем так, нужно приехать вот к нам и немножко порулиться, да, слегка хотя бы, потому что такой хаос творится. И дети бьются, и такое. Ситуация неприятная происходит на дороге. Навчаючись, змагалися у трьох автомобільних класах – передньо, задньопривідних та повнопривідних. Всього 15 учасників. Переможці на кожному етапі накопичуватимуть залікові бали, які за підсумком року визначать абсолютного лідера і переможця класу. А поки безперечними лідерами першого етапу змагань стали Андрій Мовчин, Маргарита Корнієнко та Віталій Юрченко. Всі переможці отримали кубки та визнання і тепер чекають на наступні етапи. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». І на цьому інформаційні підсумки тижня Первомайська та Первомайщини завершено. Відеосюжети для вас підготували журналістка Наталія Клименко та оператор Олег Пасічник. Нагадаю, що цікаві коментарі і свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті та сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре!